Багато людей страждають від тривоги і непотрібних страхів, які заважають їм у повсякденному житті. Та чи можна цьому зарадити? У своєму попередньому відео я вже розповідала про здорову та патологічну тривогу, а також про те, як зароджується порочне коло тривоги. Сьогодні ми поговоримо про те, що можна вдіяти, щоб впоратися з надмірним страхом та тривогою. Коли вам доводиться ухвалювати рішення, ви аналізуєте проблему з усіх боків, намагаєтесь передбачити наслідки, зокрема небажані й неприємні. Найімовірніше ви оберете найбільш безпечний варіант, боячись негативних наслідків. Можливо, ви не наважуєтесь виступати публічно, або вас переслідує безсоння, тому що ви боїтеся критики свого керівника. Чи знайомі вам подібні ситуації? Питання в тому, як можна їх подолати і взяти тривожні думки під контроль. Є погані та хороші новини. Погана новина полягає в тому, що ми не можемо повністю контролювати негативні та тривожні думки. Хороша новина полягає в тому, що це зовсім не обов'язково. Часто тривожні думки та почуття перешкоджають нам робити те, чим би ми насправді хотіли займатися в житті. Зазвичай це відбувається тому, що ми навчилися думати, що недобре мати такі думки та почуття. Наприклад, ми хочемо зробити щось складне й захоплююче, але не дозволяємо собі відчувати страх. Як бачите, цим ми ускладнюємо собі життя. Тому найважливіше питання полягає в тому, чи має наш страх і тривога право на існування. Чому ми боїмося цих відчуттів і намагаємося відтіснити їх? Натомість ми можемо навчитися приймати те, що ми відчуваємо таким, як воно є. Замість того, щоб уникати тривоги чи боротися з нею, поекспериментуйте з нею. Якщо ви побоюєтесь чогось конкретного, чогось неприємного, погодьтеся на це, скажіть собі «нехай». Ви можете навіть проекспериментувати, сказавши «так, мені страшно», ніби ви даєте собі дозвіл повною мірою відчути та уважно дослідити все, що ви переживаєте. Не забувайте, що страх – це емоція, а емоції, як правило, короткотривалі, а думки – це не факти, це лише думки. Не сприймайте їх надто серйозно. Уникаючи тривогу, ситуації, людей чи місця, які її спричиняють, ви погіршуєте ситуацію. Страх та тривога поглибляться, а симптоми посиляться з часом. Страх попереджає вас, що ви в небезпеці. Уникаючи все те, що спричиняє його, ви не зможете переоцінити ситуацію і зрозуміти, що реальної небезпеки, можливо, й немає. Чим частіше ви стикатиметесь зі своїми страхами та тривогою, тим більше це дасть вам впевненості в собі і тим краще ви зможете контролювати тривогу. Зрештою, ви побачите, що нічого поганого не відбувається. Стрес, особливо тривалий стрес, тісно пов'язаний із тривогою. Щоб впоратися з нею, варто почати з ведення щоденника стресу. Щодня записуйте все, що спричиняє стрес, а також усі тривожні думки, які у вас виникають. Через кілька днів прочитайте свій щоденник і спробуйте виявити можливі причини та тригери. Визначивши конкретні джерела стресу та тривоги, ви можете вжити заходів, щоб контролювати свої почуття щодо них. Знання тригерів також допоможе вам обговорити їх із вашими близькими та звернутися за підтримкою, коли це необхідно. Дізнайтеся, з чим пов'язані ваші страхи. Чи справді тривожні думки у вашій голові мають сенс? Чи можна поглянути на них інакше? Усвідомлюючи ці думки, нам легше поставити їх у перспективу, а це зменшить тривогу. Навчитися самостійно розпізнавати і змінювати негативні інтерпретації – це нелегко. Поговоріть зі своїми друзями та запитайте їх, як вони тлумачать ті самі події.
Але вибирайте друзів, які не страждають від надмірної тривоги. Розмовляючи з ними, дізнайтеся, як вони бачать реальність. Потім ви можете досліджувати та використовувати ці нові інтерпретації самостійно. Зміна поглядів вимагає часу. Працюючи над собою, кидайте виклик собі та своїм звичним негативним переконанням. Ставте собі запитання на зразок. Як би мій друг розтлумачив ці події? Або які запитання він поставив би собі на моєму місці? Ще один спосіб змінити негативні думки чи образи – це пошук позитивних думок, які можуть змінити негативні. Наприклад, ви можете взяти листок паперу і розділити його на 2 колонки. Запишіть найважливіші негативні думки в лівій колонці, а в правій колонці запишіть позитивну думку, що є протилежністю. Кожного разу, коли ви починаєте хвилюватися, запитуйте себе, про що я зараз думаю? А потім замініть цю думку, зосередившись на позитивній думці зі списку. Нова звичка закріплюється в мозку як мінімум після 30 днів щоденної практики, тож вам доведеться багато практикуватися. Деякі люди відчувають страх перед страхом. Вони бояться своєї тривоги, прислухаючись до свого перечуття неспокою, до кожного відчуття у тілі, думаючи: «Я можу запанікувати, я можу втратити контроль над собою, я осоромлюся» і так далі. Як правило, це є ознакою хронічної, довготривалої тривожності. Працюючи над собою, ви все ще можете застосовувати всі попередні поради. Але вам потрібно працювати зі страхом перед страхом, як предметом, а не з початковим джерелом страху. Іноді достатньо буде кілька разів на день ставити собі питання: що я зараз відчуваю? Чи боюся я відчути страх? Чи є ця тривога перебільшеною? Протестуйте себе і реальність ваших почуттів, поставивши собі наступні запитання. За шкалою від 1 до 100, наскільки ймовірно, що те, про що я хвилююся, станеться? Чи є в мене вагомі підстави думати, що щось піде не так? Щоби краще контролювати свою тривогу, підготуйтеся до ситуацій, у яких ви зазвичай відчуваєте занепокоєння і страх. Поміркуйте, що саме варто зробити в такій ситуації. Це можна зробити, наприклад, за допомогою реалізаційних рішень. Це стратегія саморегулювання, яка допомагає ефективному досягненню мети, а також допомагає змінити небажані звички та поведінку. Стратегія передбачає розгляд ситуації у формі «якщо», «то». Приклади. Якщо ліфт застрягне, то я буду думати про щось приємне, щоб зберегти спокій. Або якщо я почну панікувати, то я можу зробити дихальні вправи. Ця стратегія спрацьовує тому, що ми заздалегідь ухвалюємо рішення, а не миттєво. Рішення, прийняті миттєво, не завжди оптимальні. До того ж, такий підхід посилює почуття контролю. Якщо ви почуваєтесь розслаблено, то в стресових ситуаціях страх і тривога матимуть набагато менший вплив на вас. Тому що не можна бути розслабленим і тривожним водночас. Тому регулярно займайтеся чимось, що заспокоює, розслабляє вас. Наприклад, улюбленим хобі, прогуляйтеся або займіться спортом. У такий спосіб ви інвестуєте в себе і накопичуєте свої психологічні ресурси, які згодяться в складні часи. Якщо ви відчуваєте приближення нападу тривоги, зробіть перерву приблизно на 15 хвилин. Напад тривоги швидше проходить, якщо зосередити свої думки на чомусь іншому. Ефективною є діяльність, що вимагає концентрації. Ви також можете на мить заплющити очі й уявити безпечне й тихе місце, пляж чи ліс, або зануритися в приємний спогад із дитинства. Викликаючи позитивні почуття, ви автоматично заспокоїтеся.
включіть у свій щоденний розпорядок дня техніки релаксації, майндфулнес, самогіпноз або медитацію. Також можна використовувати дихальні вправи. Глибоке дихання особливо ефективне для подолання короткочасних нападів тривоги. Якщо ви починаєте відчувати тривогу, спробуйте зробити 10-20 повільних, глибоких вдихів, щоб заспокоїтися. Вдихніть якнайглибше, затримайте повітря в легенях на кілька секунд і повільно видихайте. Дослідження показують, що регулярні фізичні вправи можуть допомогти зменшити тривожність і розвинути стійкість до стресу. І неважливо, що ви виберете, оскільки навіть невеликі фізичні навантаження мають позитивний вплив на тривожні думки та почуття. Ви також можете знизити рівень своєї тривоги, зменшивши споживання або уникаючи певної їжі та напоїв. Обмежте споживання кофеїну, алкоголю та енергетичних напоїв. Кофеїн може допомогти зосередитись та зарядитися енергією, але водночас він може спричинити проблеми для тих, хто страждає тривожними розладами. Стимуляція нервової системи імітує симптоми тривоги, такі як прискорене серцебиття, нудота й біль у животі. У будь-якому разі у вас є два варіанти – дати змогу страху і тривозі заволодіти вашим життям або ж взяти ініціативу до своїх рук. Активно працюйте над собою, щоб зменшити загальний рівень стресу. Перегляньте свої пріоритети. Розмовляйте про свої проблеми з близькими і не соромтеся просити допомоги. І, звісно, робота з психотерапевтом – це чудовий спосіб віднайти нові способи впоратися зі стресом та тривогою. Тривожні розлади можна успішно лікувати без ліків, за допомогою психологічних методів лікування, таких як когнітивно-поведінкова терапія. Якщо ви хочете більше дізнатися про неї, перегляньте це відео. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися та поділитися цим відео з друзями. Це допоможе поширити цю інформацію українським YouTube. Також буду рада вашим коментарям. Дякую за перегляд, до зустрічі!